У Флориді пілот легкомоторного літака здійснив вимушену посадку на автодорогу. За його словами, через несправність двигуна дотягти до нормальної посадкової смуги було неможливо. З двох варіантів – або упасти в лісі, або сісти там, де їздять машини – він обрав другий. В кабіні був ще пасажир, потенційний покупець саме цього літака. Політ був тестовим перед купівлею. Після того, як проблему з двигуном розв'язали, з тієї ж таки дороги літак злетів і успішно дістався до аеропорту.